Дорогі, любі, найкращі у світі мої сподеї, викладачі, співробітники, шановне товариство, я щиросердечно вітаю всіх з першим українським Днем молоді. І я вітання це проводжу з найстарішого, разом з тим, наймолодшого навчального закладу Східної Європи, славнозвісної Острозької академії. Наша академія довго виношувалась, наша академія довго відроджувалася, але вона тепер міцно стоїть на ногах, тому що опирається, опиралася і завжди буде опиратися на високу християнську мораль і на високу державну українську ідею. Нам всього 27. Це розквіт молодості, це акме-період, це період віддачі. І ми зараз намагаємося віддавати все, що маємо заради нашої перемоги. Перемога буде, ми в це віримо. І прийде мир, і відродиться Україна. І буйним, молодим цвітом відродиться український народ. Наша держава молода, Острозька академія – гордість цієї молодої держави. А молодість щаслива тим, що має майбутнє. Наше майбутнє прекрасне, наше майбутнє квітуче, наше майбутнє мирне. І традиційно хочу сказати побажання. Щастя вам всім, здоров'я вам всім, везіння вам всім, Божого благословення вам всім. Бажаю вам ваш пасічник.